you <laughs> Слава Україні, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Допомога армії в описі під відео у Маріупольській міській раді повідомляють про отримання свідчень колабораціонізму п'яти їхніх депутатів, які належать до партії. Опозиційна платформа за життя отримали переконливі свідчення про злочини колабораціоністів з ОПЗЖ у Маріуполі. Вони не просто підтримали окупантів, а виступали інформаторами ворожої армії та фактично коригували обстріли критичної цивільної інфраструктури. Повідомляється на сторінці міськради у телеграмі. Згідно з повідомленням окупант. Там допомагали депутати Костянтин Іващенко, Дмитро Хаджинов, Євген Хармушев, Наталя Сотнікова та Олена Карпенко. Виявилося, що саме зрадники, депутати з ОПЗЖ допомогли росіянам швидко паралізувати місто та створити гуманітарну катастрофу. Зараз пособники геноциду у Маріуполі активно сприяють створенню окупаційної адміністрації. Всі матеріали щодо колаборантів уже передано до СБУ. Але вважаємо, що вся країна повинна знати прізвища покидьків, які допомагали вбивати маріупольців. Заявили в міськраді 4 квітня. У Маріуполі міські депутати від забороненої на час воєнного стану партії ОПЗЖ обрали міським головою Костянтина Іващенка. Також вони ратифікували результати так званого референдуму 2014 року. Про це повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Сьогодні в приміщенні школи номер 53 представники не зрозуміло чого забороненої фракції ОПЗЖ зібралися. Одноголосно обрали російського агента Костянтина Іващенка, головою Маріуполя. Другого колаборанта депутата ОПЗЖ Хармишева, обрали секретарем громад окрім того, це фейкове зібрання, ратифікували результати референдуму 2014 року і вважають тепер Маріуполь частиною сателіта Росії. Повідомив він за його інформацією. Російські окупанти на так зване зібрання примусово привезли міських депутатів від інших політичних партій та представників місцевої влади в навколишніх селищ. Це прямий примус до співпраці, а точніше шантаж з погрозою життю та близьким. Ми знаємо по кожного із реальних колаборантів і розкажемо про кожного згодом, аби не наражати на небезпеку. Ваших людей, які волею долі вимушені робити вигляд, зазначив він. Маріуполь був і буде українським. Усі зрадники будуть покарані після перемоги України над російським злом. Єдиний законний орган управління в місті Маріупольська міська рада та мер міста Вадим Бойченко, якого обрали на виборах у 2020 році. В той же час військовослужбовці спецоперації ЗСУ передають вітання колаборантам у Харківській області. Затримали колаборанта Євгена Брюханова, який погодився допомагати російським окупантам в Ізюмі. Про це повідомив у Фейсбук начальник прав. Лінні у справах молоді спорту та іміджевих проєктів ізюмської міськради Максим Стрельников так буде з кожним зрадником України Евгеній Брюханов, який одним із перших почав співпрацювати і допомагати російським окупантам в Ізюмі. Тепер він дає свідчення правоохоронним органам України про свій злочин та інших його співучасників. Тож військовослужбовці спеціальних операцій зсу передають вітання іншим державним зрадникам України, які зараз в Ізюмі, і закликають їх добровільно здаватися. Написав він, як зазначив Стрельников, жителі Ізюма ніколи не забудуть і не пробачать. Чи тих, хто причетний до воєнних злочинів проти країни і міста, ми з під землі дістанемо кожного ворога і зрадника України. Від нині назавжди їм ніде не буде покою. Вони завжди будуть ціллю або мішенью не тільки наших спецпризначенців, а й кожного громадянина, оскільки немає строку давності їхнім звірствам, а значить, ми маємо повне моральне право переслідувати їх доти, доки вони всі не будуть належно покарані. Додав він на цьому. У мене все підписуйтесь на канал блог Разумовського, тисніть та дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережі. It's about